яка стали, то станьте поближче і допомагайте нам. Помагаємо. Не проти, що ви будете нас знімати чи ще щось. Ми ж не забороняємо. Поближче те, що вам мені буде. Мені тут хорошо. Мені якраз хорошо. Тут зум хороший, не переживайте. Все добре. За операція проходить. Що зупиняєте всі? А ми не по операції, ми зупиняємо на даний момент тих, хто був, наприклад, без рівня безпеки. Зрозуміло. Ти що кажете? Зрозуміло, говорю. Ти приїхав допомогти нам трохи. Якщо потрібно, будете свідком? Звісно, будемо. Обращайтесь, конечно, будет. Да, дорожный контроль Украины. Дорожный контроль Украины. Сейчас все приедет. Хорошо приедет. Вы же ночью там. Вы отсыпаетесь. А мы меняемся, нас богато. Нас не подолато. Нас не подолато. Что там областники? Не жаловались? Вчора без свідоцтва. У вас є свідоцтво на реєстрацію? Про реєстрацію транспортного засобу? Чи теж ксерокопія? Путевий лист. І все. Свідоцтва. Ти теж порушив таким правилом 2.1, так? А, ні, не ви не водій. Побачив, хто водій, хто тут забагав. Зрозуміло. Водії присягаються після того, як ви до них підходите, кажете, а вони кажуть. Звичайно, вибачте, дякую, там забули, чи все. Ну добре. Служіть. О, бачите, воно водій. На 19.07 Житомирський КПП пост проїзд Свободин.